Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 12 грудня. Сьогодні у випуску. Яке молоко питимемо? Чому українські селяни готові позбутися корів? І знову суд. Прокуратура оскаржує рішення виконкому по компанії Федорченка. Як зробити місто зручним для людей на візках? В мерії шукають відповіді. Нові державні стандарти на молоко. Всередині листопада українські урядовці вкотре відтермінували їх введення для молока, яке приймають на переробку від населення. Як відомо, по якості це молоко оцінюють другим ґатунком. І вже з 1 липня 2018 року таке молоко від домашніх господарств буде заборонено до приймання, так само, як і для продажу на ринках. Про проблеми в молочному питанні – далі в сюжеті. Перша в області спільна нарада посадовців із селянами, виробниками молока проходить на базі адміністрації Сумського району. Кілька днів назад, тиждень, відмінили ДСТУ стандарти, які були повинні введені з 1 січня 2018 року. Повинно не бути другого гатунку сортності молока. А другий гатунок – це в основному ще йде приймання від населення. Це перше питання. Це питання сьогодні по відтермінуванню цього державного стандарту відтерміновано до 1 липня 2018 року. Простіше кажучи, вже через півроку ніхто з нас не зможе купити у бабусі з села домашнього молочка. І якщо сьогодні на молокопереробних підприємствах половина молока саме від населення, то заборона його приймати обернеться крахом для сотень і тисяч селян, які поки що тримають корів. Виробляється в межах 750 тонн щоденне молоко. Якщо говорити в розрізі по сільхозпідприємствам, це 400 тонн, решта тонн від населення. 300-350 тонн молока виробляється сьогодні населення. Та продукція, яка щоденно людям приносить оборотні кошти для його сімейного господарства. В господарствах населення сьогодні нараховується 47 тисяч поголів'я корів. Посадовці говорять, аби вберегти поголів'я корів і розширити зайнятість людей на селі, треба негайно шукати інші організаційні форми виробництва молока. Створювати родинні ферми по молочному тваринництву чи кооперативи, доїти не руками, а тільки через доїльні апарати і одразу ж охолоджувати. Тому запитують селян, яка допомога потрібна їм від влади у цих питаннях. В нас є приклад інших регіонів України, де якраз програми АПК обласні допомагають розвивати підприємства там 5 і більше корів, умовно 10. З тим, щоб організувати безконтактну дойку і зразу охолодження молока. З тим, щоб виходити з другого класу на перший. В нас виникло питання, яку форму підтримки розробляти в програмі. Чи це одноразова допомога на встановку обладнання? Чи це щорічна допомога на голову корови з тим, щоб відшкодовувати її утримання? Чи це відшкодування відсотків на кредити? Очільник Сумського району Геннадій Дорошенко вже не перший рік ініціює створення в районі міні-переробних підприємств саме в сільській місцевості. Навіть ініціював його постачання для соціальної сфери. Та жалкує, вийшло з цих ідей небагато. Ми готові були районом виділити кошти на ці міні-молокозаводи, брати на себе відповідальність, зайнятися цим. Не знайшлось жодної сім'ї. Я попробував навіть не через зміни, а через те, щоб забезпечувати школи наші, профтехучилище, медицину. Всі аплодували, всі були за. Доки не дійшло до відповідальності директорів шкіл. Перевіряючі органи, які контролюють якість, нам сказали, ми не заперечуємо, ми підписуємо договори. В результаті візьмемо на це відповідальність, тобто вже не директор школи несе відповідальність, але раз у місяць власнику корови треба здавати на пробу це молоко і заплатити в місяць 1000 гривень, і раз у 3 місяці – 3000 гривень. Розкажіть мені, будь ласка, по якій же ціні я тоді повинен купляти молоко для школярів. В результаті
Ми нічого не зуміли добити, все по закону, все правильно, але все зроблено абсолютно для того, щоб нічого в нас не розвивалося. Пані Антоніна розповідає про свій досвід сімейного фермерства. Говорить, важко, але їх родинна ферма таки в кращих умовах, ніж більшість інших людей, що тримають корів. Бо й пасовище мають, і частину власних кормів, і техніку. У нас 20 гектар землі. А, є. Ой, трактор є старенький вже. Що з корів? Було 10, зараз 8. Я вже 2 роки займаюся цим, щоб приспособити поміщення, якось апарати. Мені треба 2 установки ставити. Хорошо, а якщо ми вам купимо, ви продовжите ще цю роботу? Ну так, поки не впаду. Проблем зі збутом молока у цієї родинної ферми немає. Господиня впевнена, хоч доїть руками, саме якість їх молока і є визначальним. Що молоко в обласному центрі на розхват. У нас свій контингент, у нас на заказ. От я приїжджаю сьогодні, кажу, я дочка, у нас список, ми роздали його. Посуді, привезли в банках, це все. Роздали його, ми тут даже його на ринки і надані відпечатку. Так у вас вищий сорт, виходить? Да? Ну, у нас беруть із держадміністрації, депутати ходять. А їм теж молоко напити. З обласної больниці, із районної тієї больниці, в ЦГБ врачі. Якби було качество не відповідало першому сорту, то я думаю, ми б таке кількість корів не змогли держати, ми вже не реалізували продукцію. Однак інші фермери на нараді проекти збільшення поголів'я, переробки молока на місцевих міні-підприємствах сприймають без особливого ентузіазму. Хоч і визнають, це могло б вирішити соціальну проблему створення на селі робочих місць і вищої ціни за молоко вищої якості. Очільник обласного департаменту АПК говорить, державна підтримка фермерів закладена у державному бюджеті наступного року. Минулому тижні був прийнятий державний бюджет на 2018 рік, яким передбачено надання допомоги в межах 6,3 мільярда гривень на 2018 рік. І там більше 4 мільярдів гривень передбачається для надання, можна сказати, фермерським господарствам. Однак обговорення молочної проблеми досить гаряче. Очевидно, люди на селі готові тримати корів, розвивати власні підсобні господарства, але нарікають дуже багато проблем. Це відсутність пасовищ і техніки, і питання земельного та податкового характеру. Тому відверто говорять, вони побоюються збільшувати поголів'я. Скоріше, навпаки, готові його позбутись. Та чекають, що влада таки зрозуміє, від того, чи буде дійсна і потужна державна підтримка, залежить, чи буде в Україні власне молоко. Тетяна Полозова, Сергій Метенко, АТВ. Прокуратура оскаржує рішення Сумського виконавчого комітету про звільнення будівельної компанії «Федорченко» від сплати пайових внесків за будівництво комплексу багатоповерхівок по вулиці Інтернаціоналістів. Забудовник пояснює, він натомість зобов'язався надати 35 квартир у своїх будинках ошуканим інвесторам компанії «Номак Інвест». Мерія відмовилась від позову, а люди, які чекають житло із 2008 року, називають справу політичним замовленням. Наша Тетяна Мостіпан розбиралась у подробицях. На судове засідання, де інтереси Сумської міської ради представляє прокуратура області, не з'явився позивач, тобто представник мерії, та відповідач – представник виконавчого комітету. До суду надійшла заява про відмову від позову. Між управлінням капітального будівництва дорожнього господарства Сумської міської ради та товариством «Федорченка» було укладено договір про виконання робіт з будівництва житла, за яким сторони домовились спільними зусиллями здійснити будівництво багатоквартирних житлових будинків по вулиці Інтернаціоналістів. При цьому пунктом 3 зазначеного договору забудовник Том Федорченко зобов'язується безкоштовно надати квартири інвесторам будівництва, ошуканих свого часу ТОВ «Номак Інвест», в кількості 35 квартир. Попри очевидне розв'язання конфлікту між міською радою та будівельною компанією, прокуратура наполягає на слуханні справи. Представник третьої сторони компанії «Федорченко» просить заслухати свідків – інвесторів «Номак Інвест», які мають отримати квартири у новій забудові на вулиці Інтернаціоналістів. Втім, це клопотання суд не задовольняє, адже предметом спору є звільнення будівельної компанії від сплати 4% пайового внеску на розвиток інфраструктури міста. Опрацювавши вказане рішення, прокурор дійшов до висновку, що воно є протиправним і підлягає скасуванню з огляду на наступне. Законом України про регулювання містобудівної діяльності визначено, що забудовник, який має намір забудови земельної ділянки,
у відповідному населеному пункті зобов'язаний взяти участь у створенні і розвитку інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури населеного пункту. Тобто законом чітко визначена обов'язок. Це не альтернатива, не право, це виключно обов'язок забудовника. Законом про містобудівну діяльність визначений вичерпний список випадків, за яких забудовник може звільнятися від сплати пайового внеску. Але під жоден із пунктів списку забудова комплексу багатоповерхівок не підпадає, запевняє заступник прокурора. Виконкомом міської ради при прийнятті рішення 464-го, яке є предметом оскарження, було неправомірно звільнено Федорченка від сплати пайових внесків на розвиток інфраструктури населеного пункту, ураховуючи, що наведені підстави вони не відносяться до переліку тих підстав, які визначені законом про регулювання містобудівної документації, зокрема статтею 40. Втім, законом визначено, що сплачувати пайовий внесок має замовник, а не забудовник. Прокуратура вважає замовником ТОВ «Федорченко». Представники ж компанії, що замовник – управління капітального будівництва, оскільки земельна ділянка знаходиться у користуванні цієї установи. У представника третьої сторони компанії «Федорченко» є інший аргумент. Запевняють, звільнення від пайового внеску – одна з умов конкурсу на забудову, проведеного міською радою. Підставою для звільнення став проведений конкурс, укладений договір і вже на даний момент виконані зобов'язання за конкурсовим договором. Це надання 35 інвесторам квартир. Втім, про цю домовленість не йдеться в договорі забудовника із міською радою. Рішення судді не виносять, наполягають на залученні до слухання представників виконавчого комітету та міської ради. Розгляд справи переносять. Таким рішенням обурюються ошукані інвестори, які заплатили за житло ще у 2008-му. Печально те, що наша обласна прокуратура не досить повністю вивчила дане питання. Про те, що умови конкурсу, проведення самого конкурсу оскаржувалося вже місцевою прокуратурою. Ми доходили до Вищого суду, де не були задоволені вимоги місцевої прокуратури. І знову говорить про те, що щось невірне, ну, знаєте, це, як ото кажуть, толочити воду в той же самий ступі. З 2012 року, ну, ізвініться, це вже недовіра ні до влади, ні до прокуратури, ні до кого, коли на протязі 5 років не можуть договоритися одні з іншими. Це політичні перепони, і більш нічого ми в цьому не бачимо. 16 із 35 родин вже отримали житло, бо погодилися на квартири в інших районах міста. 19 інвесторів досі чекають на зведення свого будинку на інтернет. Націоналістів 35, яке побоюються, навмисно затягують. Насправді дуже дивною є позиція прокуратури, оскільки Сумська міська рада відмовилась від позову, пояснила в своїй заяві, що дійсно це була співпраця між забудовником і органами місцевого самоврядування саме з метою забезпечення ошуканих інвесторів житлом, але зараз прокуратура на якихось надуманих підставах намагається знову, ну, навіть не зрозуміло, з яких мотивів прокуратура діє, але вона намагається порушити ту структуру, яку довгими роками вибудовували забудовники, місцева влада, інвестори. Наступне засідання по цій справі відбудеться 26 грудня. Тоді з'ясується, на чиєму боці Феміда. Тетяна Мастіпан, Руслан Павлов, АТВ. Місто стоїть. Сумчани, обурені відключенням газу, перекрили вулицю Героїв Крут. На дорогу вийшло більше сотні людей. Вимагали приїзду посадовців міської та обласної влади, бо самотужки розібратися із газовиками сумчан не виходить. Подробиці у сюжеті. 18:30. Із пішохідного переходу по вулиці Героїв Крут вже 1,5 години не сходять сумчани. Так люди протестують проти відключення газу в будинках. О 17:00 заявили міській раді свою вимогу – негайно зустрітися. Говорять, чиновники пообіцяли приїхати за 15 хвилин. Поставьте нам нормальные счетчики на газ в квартиру, как у нас это делается по закону, по нашему. Не те, которые с Умыгаз ставят, которые считают непонятно что, а поставьте которому такие же роторные счетчики, которые у нас человек судится уже полгода, которые они не могут, которые считают действительно газ, а не непонятно что. Вот поэтому мы здесь собрались. И здесь люди, это не только мы. Город у нас, Ковпака, Зеленко. И это не только эти адреса. Они стоят, Соборная, вот люди подсказывают. Они сидят без газа, люди.
Газ у 33-му, 35-му та 37-му будинках по вулиці Заливній відключили о пів на 10-ту ранку. У квартирі Сергія автономне опалення, тому змушений обходитися без газу, тепла та гарячої води. Відключили газ дітям. Нічого не поїсти, нічого не зігріти, не постирати, ну, самі розумієте, діти, садик, школа, все ж воно в одно і воєдіно. Звісно, людей це заділо дуже і, як кажуть, вже безпредельщина. І це попри звернення до ПАТ «Сумигаз» встановити індивідуальні лічильники, направлені жителями будинку ще у червні. Ми зібрали збори і виробили такий документ, який предоставили ПАЦ «Сумигаз» для того, щоб нам поставили індивідуальні лічильники. На що нам відповіді так і не дали, поставлять вони їх чи не поставлять. Загалом перекривати дорогу вийшли більше сотні сумчани з усього міста. О 17-й всі зібралися на об'їздній, бо іншого методу боротьби з газовиками не знають. Город розділили как бы, на одні люди, другі не люди. Одним встановлюють індивідуальні щучки, другим встановлюють общодомові. Причому мені не один даже дом. От у нас намічається на два дома вообще. Вот. Поэтому сейчас мы, в общем-то, как бы в поддержку наших соседей, которым уже отключили газ. Завтра это сделают у нас. Підтримати сумчан приїхали і представники політичної партії «УКРОП», мобільні бригади якої вже півтора року надають сумчанам юридичну допомогу на місцях. Сьогодні ми наблюдаємо очередний терор «Сумигаз» по відношенню до жителям міста Сум. Це вже стала тенденція. Сьогодні два чоловіка без опознавательних знаків залізли на трубу, перекрили вентиль, не поставили ні заглушки, нічого і швидко убіжали. Партія «УКРОП» разом з сумчанами, тому що їм більше нікому звернутися, крім партії «УКРОП», виходять на такі акції протесту, які в Сумах становяться масовими. Діло в тому, що міська влада, мер, його замістителі, вони просто не способні сьогодні цю проблему решить. Вот вы видите, что люди выходят на улицы, перекрывают дороги. Это от безысходности, это от того, что у нас в Сумах нет власти и беззубый и мэр, и его замы. Представники партії «УКРОП» говорять, виграли не одне судове протистояння із «Сумигазом» і зупинятися не збираються. Містяни ж попереджають, на загальнобудинкові лічильники не згодні і за потреби проведуть іще масштабнішу акцію протесту. Город стоїть. Стоит, мы перекрыли центральную объездную дорогу. Пожалуйста, город стал. Вот, это только начало. И так люди за нами поднимутся, весь город поднимется, потому что такой цирк и такая ерунда творится по всему городу. Зачем это нам надо? И вот, вот сегодня люди возмущаются, вот маршрутки. Вот вы делаете ерунду. Мы не делаем ерунду. Завтра у вас придут, вот так вот газ отключат, и вы будете сидеть. И вы будете потом кричать: «Ой, вони ж молодці були». Нагадаємо, закон України про забезпечення комерційного обліку газу зобов'язує газорозподільну компанію встановити лічильники у всіх будинках до 1 січня 2018 року. Люди наполягають, це мають бути індивідуальні, а не загальнобудинкові лічильники. Тетяна Мостіпан, Руслан Павлов, АТВ. Віддала 15 тисяч гривень, аби порятувати сина від в'язниці. Вкотре у Сумах шахраї ошукали пенсіонерку. Голос, схожий на синів, повідомив телефоном, що перебуває у слідчому ізоляторі. І терміново необхідні кошти, аби відкупитися від поліції. Жінка не раз чула про подібні злочини, але повірила. Подробиці у сюжеті. Дзвінок від шахраїв пролунав у квартирі Марії Васильівни зранку. Мама, у мене велика біда і дуже плаче, велика біда. По моїй вині чоловік попав в реанімацію, перелом позвоночника. Я спрошу: «Віталя, а де ти знаходишся в даний момент?» Він говорить: «Я в ізоляторі». Цю ж інформацію телефоном повторив слідчий поліції і наказав жінці негайно шукати гроші. Оговтатись жінка не встигла, бо дзвінки лунали буквально щохвилини. Сума, яка була названа, вона вразила жінку. Він вимагав у неї $1500 Сполучених Штатів Америки. У жінці, звичайно, цієї грошей не було, і вона запропонувала гривні. Вона збирала 15 тисяч гривень і власноруч передала їх, очевидно, спільнику зловмисника. Проте ця сума не задовольнила злочинців, і їй було
наказано зібрати ще 20 тисяч гривень і перерахувати на вказаний рахунок. Знайшовши іще 20 тисяч, жінка пішла до банку, аби перерахувати гроші. Намагалася зателефонувати сину, щоб перевірити інформацію, але він був поза зоною досяжності. Серце підказує, що і він голос, і не він голос. І в душі мені говорить о тому, що це розводка. І теж він плаче до сльоз: «Мама, мамочка, я тебе прошу, іначе я не знаю, що зі мною буде». Перерахувавши кошти, пенсіонерка таки додзвонилась сину і з'ясувала, що її ошукали. Працівники банку встигли заблокувати рух грошей. Будьте уважні, не вірте ніяким розмовам, які заводять невідомі люди з вами по телефону, про те, що нібито ваші родичі потрапили до в'язниці, у лікарні. Перепровіряйте цю інформацію і жодним чином не перераховуйте нікуди ніякі свої гроші. Пам'ятайте, коли по телефонах невідомі вам люди заводять розмови про гроші, це діють шахраї. За матеріалами обласного управління Нацполіції, АТВ. Кримінальна справа замість очікуваної вигоди. Двоє сумчан вирішили розібрати зупинку громадського транспорту і здати її на металобрухт, аби підзаробити. Втім, чоловіків помітив місцевий житель і викликав правоохоронців. Подробиці у сюжеті. Зловмисників поблизу зупинки громадського транспорту на вулиці Івана Піддубного неподалік ПАТ «Сумихімпром» помітив пан Віталій. Їхав велосипедом на дачу около 11 часов. Установка вже лежала, не стояла. Чоловік одразу викликав поліцію. Патрульні затримали двох сумчан віком 33 і 61 рік. Прибувши на місце події, було виявлено двох громадян, які газовим різаком різали металеву конструкцію, а саме зупинку громадського транспорту. І в подальшому під час спілкування вони повідомили, що думали її здати на прийом металу. Аби одразу вивезти розібрані конструкції, металісти підігнали машину. Своїм діям знайшли пояснення. Воно лежить уже безхозне місяць. Якщо б хтось був, значить його вже обрали. Десь на той неділі йду, дивлюся, ось вже хтось ножовкою пиляв. Тобто вже одну трубу відпиляли. Ну, нічого не, там ложать дорогу. Думаю, все одно вони будуть згрібати його, трактором все грибуть, це саме. Валяється метал, воно ж самі ж бачите, що воно, це ж не. Зрежу, хоч до пенсії якась копійка буде. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтями замах на злочин та крадіжка. Чоловікам загрожує до 5 років позбавлення волі. За матеріалами обласного управління Нацполіції, АТВ. Все для всіх, а не для окремих. Лідери Соціалістичної та Соціал-демократичної партії України разом з громадянами вийшли на мирний мітинг перед Верховною Радою. Що вимагають люди від урядовців і народних обранців? У наступному сюжеті. Мінімальну зарплату – 10 тисяч гривень і мінімальну пенсію – 5 тисяч гривень. Такі основні вимоги висунули учасники мітингу біля стін Верховної Ради в день, коли ухвалювали Державний бюджет України на 2018 рік. Ініціатори мітингу – Соціал-демократична партія України і громадяни, небайдужі до реформ в країні, вирішили вчергове нагадати народним обранцям, що українці очікують від них ухвалення важливих документів, які дадуть людям впевненість у завтрашньому дні. Не може бути таких соціальних перекосів, розумієте, коли на одних і тих же державних підприємствах, залізниця, «Укргазвидобування», інших, керівництво отримує мільйонні зарплати, мільйонні премії, а прості робітники, менеджери, фахівці отримують зарплату, на яку не можна вижити. Це ті перекоси, які постійно будуть збуджувати суспільство, виводити на соціальні протести. Вищі соціальні стандарти, підвищення мінімальних зарплат і пенсій українців, захист їх трудових і юридичних прав, громадянський контроль за використанням природних ресурсів – такі першочергові завдання, які ставлять перед собою лідери братніх партій. Також Олександр Сугоняко пропонує взяти за основу приклад розвитку нині успішних європейських країн, де один із головних принципів державної політики є «все для всіх, а не для окремих». В чому їх успіх? Їх успіх в тому, що є соціальна захищеність, є турбота держави про людей праці,
є високі соціальні стандарти за рахунок того, що більшість, так сказати, ресурсів держави працює на все суспільство, а не в кармани окремих, скажімо так, кланів або олігархів. В тому, що суспільство довіряє владі, а довіряє тому, що воно бачить, що вони такі ж, як і більшість. До речі, на зустріч зі мною в Данії парламентар приїхав на велосипеді. От. У них це норма. Бути таким же, як інші, це норма. Голова Соціалістичної партії України Сергій Каплін у виступі перед Верховною Радою наголошує, треба негайно зупинити руйнування країни. Ми готуємося до парламентських виборів і всією нашою потужною командою йдемо і добиваємося перемоги. Я хочу наголосити, дорогі мої товариші, нам не потрібно 5%, не потрібно 10%. Нам потрібна абсолютна влада в країні. Абсолютна влада, щоб ми змогли змінити Конституцію, зменшити кількість народних депутатів, зменшити кількість урядовців, прибрати посаду прем'єр-міністра, навести абсолютний порядок країни, спрямувати її європейським, соціалістичним, соціал-демократичним курсом. Якщо народні депутати не візьмуть до уваги заявлені вимоги мітингувальників, то лідери політичних сил готові ставити питання відставки парламенту та проведення дострокових виборів. Ціль акції в тому числі і показати людям, і підказати людям, щоб вони в наступному разі обирали не піар, не популізм, не шоу-клоунів, не обіцянки, а обирали якийсь світогляд, якою ми хочемо бачити нашу державу. В чому успіх європейських країн? У них нема 400 партій, у них є партія або ліберальна, або соціал-демократична. Все. І суспільство обирає, якою воно хоче бути країною. Перед мітингувальниками виступили лідери профспілок, а також представники Соціалістичної партії України з регіонів. Говорять, у разі невиконання депутатами Верховної Ради заявлених людьми вимог, подібні мирні мітинги триватимуть і надалі. У Сумах проблеми з доступністю міста для інвалідів. На засіданні виконавчого комітету звучали скарги на відсутність та неналежну якість тротуарних пандусів. Міський голова доручив виправити ситуацію. Також на виконкомі розглянули питання стосовно обслуговування ліфтів, змін до міського бюджету та регіональних програм, а також проведення транспортного конкурсу. Засідання розпочинається із зауважень деяких членів виконкому. Скаржаться на те, що проекти рішень отримали дуже пізно і не мали часу з ними ознайомитися. Це вже четвертий виконком, на якому я приймаю участь, але продовжується таке неповажливе ставлення до членів виконкому. Я вже неодноразово про це казав. Матеріали оці всі я отримав бумажних носіях лише тільки вчора. Чому я до вас залишав вже електронну адресу? Чому неможливо, не в кам'яному віку живемо? Скидати, щоб можливо було відпрацювати, проаналізувати, щось звати змінювати, бо бути болванчиком, щоб піднімати руки, не розуміючи, за що я голосую, я не хочу. Про виконання плану дій з реалізації Конвенції про права інвалідів звітує очільниця департаменту соцзахисту. Окрім досягнень, зазначає Тетяна Масік, є і недоліки. Зроблені з порушеннями або не облаштовані взагалі тротуарні пандуси на пішохідних переходах. Найгірша ситуація із доступністю на вулицях Горького, Ливаневського та проспекті Курському. Незручний для інвалідів-візочників та матусь із маленькими дітьми і сквер Щастя. На сьогодні ми хочемо звернутися з проханням забезпечити на даних пішохідних перехідах заниження бордюр для того, щоб ці особи і особи з інвалідністю могли тут пересуватися. Тобто ця робота не виконана в цьому році і попередніх, тому прохання на 2018 рік включити це в титульні списки. І по поточному, і по капітальному ремонту, щоб ви сформували відповідно титульний список. Два. Капітальний і поточний ремонт по заниженню бордюрного камня і облаштування тротуарних пандусів для пересування людей з обмеженими можливостями та мам з візочками. Більш чути про те, що це буде виконано при капітальному ремонті, я не хочу. І ще коли мені кажуть, що 4 сантиметри можна по ДБНам, то сідайте, будь ласка, і їсти через 4 сантиметри. На вирішенні цієї проблеми також наголошує голова комісії з доступності, заступник міського голови Ольга Волошина. Цікавиться, чи враховані пропозиції комісії департаментом інфраструктури. Директор останнього обіцяє врахувати, але така відповідь не подобається меру. Скільки коштує двохметровий пандус бордюрний? Ви повинні сказати 5 тисяч гривень, Олександр Ніколаєвич, два чоловіка працюють день,
їм потрібно на роботу, за роботу стільки-то, бордюр не міняємо, ми його знижуємо, 3 тисячі, 2 тисячі гривень, 1000 гривень. От це буде доповідь. А так розказати, що ми врахуємо, знаєте, ми вже враховуємо тут дуже довго, і до нас так враховували. Конкретика, будь ласка, з цифрами. Від звітів переходять до проєктів рішень. Очільник департаменту інфраструктури пропонує, щоб ліфти в обласному центрі обслуговувало лише комунальне підприємство. Бо ЖЕКи з цим завданням впоратися не можуть через брак коштів та фахівців. Комунальне підприємство «Суми теплоенергосталь» в цьому році пройшло перевірку Держпраці. У нього є необхідні і людські, і професійні ресурси, і фінансові ресурси. Це підтвердила перевірка Держпраці, тому ми пропонуємо повернутися до первоначального стану і всі ліфти в городі, в місті закріпити в експлуатації за комунальним підприємством «Суми теплоенергосталь». Міський голова пропозицію департаменту інфраструктури підтримує. В принципі, давайте говорити так, що нам легше контролювати наше комунальне підприємство. І те, що стосується ліфтів, це безпека, це відповідальність. Тому на приватні підприємства все ж таки, я думаю, що, мабуть, це правильне рішення, що треба повернутися. Члени виконкому голосують за. Далі зміни до регіональних програм. Йдеться, зокрема, про освітню. Три міські школи стали переможцями у конкурсі Єврокомісії і отримують грант. Там у нас пройшли три школи – 9, 20 і 7 в рамках цього проєкту. Тому ми скоригували цю програму. 38 мільйонів, якщо перевести в гривню. Їхня частина? Це їхня частина, а наша ще 30%. Голосує виконком і за пропозиції міській раді стосовно змін до цьогорічного бюджету. Йдеться про перерозподіл коштів між різними сферами життєдіяльності міста. Ухвалюють також рішення щодо проведення транспортного конкурсу, на який буде виставлено 6 маршрутів. 62-й, 63-й, 51-й, 58-а, 64-й та 65-й. Дата проведення конкурсу буде визначена пізніше. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу potrine.atv.sumy.ua. Далі на вас чекає прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.